Деякі мешканці нашого міста перебувають в вкрай важкій ситуації, і тому з'явилася ідея зробити, прямо вже готувати їжу і вивозити її кудись в місто і роздавати її безкоштовно, звісно ж. З цих подарунків є такий надзвичайно особливий і потрібний для нас. Це бензиновий генератор, це той пристрій, завдяки якому ми зможемо проводити всі наші масові заходи, а ми і так їх проводимо, але то брали у знайомих, то брали в прокат і платили за це кошти. Ми зможемо на свіжому повітрі проводити всі наші заходи. Галина, твори добро, і воно тобі вернеться. Я дуже рада, що мої слова допомогли зібрати денюшки діткам. Буде обмежено проведення якихось таких великих заходів, спортивних, культурних мероприємств. Звичайно, ми повинні привикнути жити в нових умовах. Сергій називає територію біля колишньої школи мистецтв місцем сили. Волонтер реалізував новий проєкт, який має назву «Жовтий фартух». Щонеділі на цьому місці роздають гарячі обіди потребуючим. Під час загострення карантину в нашому місті, коли ми з однодумцями реалізовували проєкт на відстані руки, і багато наших волонтерів їздили по квартирах і розвозили продуктові набори для потребуючих, і побачили, що деякі мешканці нашого міста перебувають в край важкій ситуації, і тому з'явилася ідея зробити, прямо вже готувати їжу і вивозити її кудись в місто і роздавати її безкоштовно, звісно ж. Коли з'явилася ідея, розповідає Сергій, волонтери-однодумці, з якими благодійник співпрацює роками, одразу підтримали. 19 липня у неділю цю акцію провели вперше. Волонтер ще й досі під враженнями, скільки охочих відгукнулися допомогти. Якщо в тебе є можливість допомогти комусь, значить треба почуватися щасливим. Це місце сили, місце доброї енергетики, всі люди, які тут були волонтерами вчора, надихнулися якимось таким позитивом. І зворотній зв'язок був дуже хороший. І всі налаштовані волонтерити, брати участь у проєкті. І надалі ми будемо долучати нових людей. До реалізації проєкту долучилися Тернопільський благодійний фонд «Карітас» спільно з лідерським волонтерським рухом та громадською організацією «Файне.ua». Сергій Кичула сподівається, що проєкт стане популярним серед тих, хто потребує безкоштовного обіду. Роздали 33 безкоштовних гарячих обіди. Були люди без хатчинки, були люди пенсіонери, інваліди і такі були багатодітні мами приходили з багатьма дітьми, і з зовнішнього вигляду було видно, що потребують їди і навіть одягу. Так що апріорі скажу, що проект потрібний, але дуже тішить, що він потрібен людям, які хочуть долучатися, які хочуть робити добро і хочуть бути безкорисними. Проєкт «Жовтий фартух» планують зробити довготривалим та годувати потребуючих щонеділі. В майбутньому волонтер навіть планує придбати спеціальний автомобіль, у якому можна одразу готувати їжу. Більше про проєкт «Жовтий фартух» ви можете дізнатися на фейсбук-сторінці Сергія Кичули. Новенькі кондиціонери, генератор та обладнання для кисневих коктейлів передали сьогодні волонтери Чернігівському реабілітаційному центру номер 2. Небайдужа молодь на чолі з Оленою Бицько провела в мережі Інстаграм благодійний розіграш. Протягом 5 днів команді вдалося зібрати близько 29 тисяч гривень і допомогти центру у придбанні необхідних і важливих речей. Я зібрала людей, які согласились быть спонсорами в нашем мероприятии. Эти люди дали подарки, спонсоры. Вот мы разыграли эти подарки в Инстаграме. Люди, которые хотели поучаствовать в нашем розыгрыше, они отправляли от 50 гривен на помощь деткам в реабилитационный центр номер 2 города Чернигов.
И таким образом мы собрали сумму, потом разыграли подарки, выбрали победителя. У нас было 20 победителей, у нас были разные подарки, гаджеты, сертификаты в разные рестораны, кофейні Чернігова. До акції долучилося чимало чернігівців. Серед них і Світлана Соколова разом з 4-річною донечкою Ангеліною. Саме маленька дівчинка зняла ролик про допомогу діткам і разом з мамою та організаторкою розповсюдили його у мережі. Я говорила, творіть добро, і воно тобі вернеться. Я дуже рада, що мої слова допомогли зібрати деньги діткам. Отримані подарунки для закладу вкрай важливі, каже його директорка Регіна Гусак. З цих подарунків є такий надзвичайно особливий і потрібний для нас. Це бензиновий генератор, це той пристрій, завдяки якому ми зможемо проводити всі наші масові заходи, а ми і так їх проводимо, але то брали у знайомих, то брали в прокат і платили за це кошти. Ми зможемо на свіжому повітрі проводити всі наші заходи. Це дуже важливий подарунок, який би ми собі ніколи не змогли дозволити, тому що, ну, зважаючи на безліч потреб, які ми тут маємо в нашому закладі, це така, будемо так говорити, розкіш. Надважливий для центру і апарат для кисневого коктейлю. Вже рік, як він був у закладі, але використовувати його вихованці не мали можливості, адже не вистачало потрібного обладнання. Завдяки волонтерам воно з'явилося, і вже від сьогодні діти питимуть корисні коктейлі. Не вистачало ні розходних матеріалів, ні пристрою саме для того мікшера, щоб робити цю піну. Тому от дівчата та хлопці дуже нам в цьому допомогли, тому що рік, на жаль, ми не змогли використовувати цей пристрій, а з сьогоднішнього дня вже наші діти зможуть пити і кислородні коктейлі. Вдячні вихованці віддячили благодійників, влаштувавши для них неочікуваний сюрприз. З 1 вересня за парти. Принаймні такий план мають у міському департаменті освіти. Про це йшлося під час круглого столу посадовців із батьками школярів. Матері прийшли на захід із чіткою позицією. Хочуть, щоб їхні діти ходили до школи. Мовляв, на карантині погіршується здоров'я учнів, адже тривале сидіння за комп'ютером під час дистанційного навчання псує поставу і зір. Так як дитина практично цілий день проводила перед комп'ютером, найперше це зір. Ми втратили зір, далі постава. Зараз я вожу дитину до лікаря-реабілітолога для того, щоб відновити поставу дитині, щоб вирівняти хребет. Ну і звичайно, коли дитина сидить, не рухається, це гіпоксія, це недостача кисню. І це треба враховувати. Якщо ми дітей переведемо на дистанційне навчання, діти втратять здоров'я. Діти повинні бути у середовищі. Діти потребують спілкування, діти потребують бачитися, рухатися, бути в гуртках, розвиватися. Тобто ми не бачимо шляхів розвитку при дистанційному навчанні. Страждає виховання, тому що при дистанційному навчанні навчання є, але виховання як такого немає. Бо ми і дисципліни. Тому що вчитель завжди виховує. Коли він заходить до класу, він виховує своєю поставою, своїм зовнішнім виглядом, і вже дітей налаштовує на працю. Педагоги також за традиційне навчання. Щоправда, коронавірус таки внесе у нього корективи. Масові заходи у школах не проводитимуть. Також постараються розмежувати потоки учнів. Для цього відчинять усі входи і виходи у приміщеннях. Миючих засобів та антисептиків для освітніх закладів Івано-Франківська закуплять на майже 1 мільйон гривень. Проте масковий режим для учнів, ймовірно, не запроваджуватимуть. Я думаю, що учні у масках однозначно не будуть. Звичайно, буде потрібно зберігати соціальну дистанцію. Ну, направду, як це забезпечити, це дуже такий великий виклик і навряд чи це вдасться. Але буде обмежено проведення якихось таких великих заходів, спортивних, культурних міроприємств. Звичайно, ми повинні привикнути жити в нових умовах, в нових викликах, які є на сьогоднішній момент. Але підкреслюю, заклади освіти міста Івано-Франківська з 1 вересня будуть готові до роботи в новому навчальному році.
категорично проти дистанційного навчання, і міський голова Руслан Марцінки умовляв, не бачить обставин, які б не дозволили 1 вересня відкрити школи. Ми бачимо, що хвороба дійсно є небезпечна, але вона не така страшна, як би хотілося комусь це показати. Так? Давайте говорити відверто, зараз карантину фактично його немає, тому що спілкування, кількість хворих дійсно збільшилося, але це природній процес, тому що збільшилася кількість контактів, але якогось такого вибуху, даруйте, немає, про який ми могли би казати, що є загроза. Та все ж поки що освітяни чекають рішення від уряду із чітким регламентом, як мають працювати освітні заклади в умовах карантину. Якщо Кабмін таки продовжить обмеження і не дозволить відкрити школи, мають план Б. Вчитимуться дистанційно, адже навесні вже встигли опанувати формат роботи у режимі онлайн. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Останнім часом сидячий спосіб життя практично стає нормою, а фізична активність у кожну пору року повинна бути не пасивною. Якщо людина не тренована, в спеку їй не рекомендується інтенсивно нарощувати темпи фізичних навантажень. Пам'ятайте, під час тренувань дуже важливий самоконтроль. Свій організм треба чути і відчувати. І одним із таких важливих показників – це пульс людини під час фізичної активності. Зараз, слава Богу, є у нас дуже багато гаджетів, які нам допомагають виміряти цей пульс, це і на телефонах, і фітнес-трекери. І вони допоможуть нам зрозуміти, коли треба збавити темп, щоб не наробити собі горя. Для нетренованої людини треба нарощувати інтенсивні заняття поступово. В нормі у людини здоровий пульс від 60 до 80. Влітку він, звичайно, трошечки вищий. І від цих цифр треба відштовхуватися і поступово, тому що під час тренувань розвиваються не тільки скелетні м'язи, а й серцевий м'яз, який нам допомагає справлятися з цими навантаженнями. І цифри, які хотілося б ще звернути увагу, що для тренованої людини не варто перевищувати тиск більше 140. Якщо перетнули цю межу, треба збавити темп тренувань. Лікарі також не радять представницям прекрасної половини людства тренуватися з макіяжем на обличчі. Це дуже шкодить вашій шкірі, яка б не була косметика гарна. І як би нам не хотілося чудово виглядати, але в першу чергу ми займаємося спортом не для того, щоб показати, які ми гарні, а для того, щоб підтримати здоров'я, правильно. Максимум, що для шкіри це можна зробити, це видалити всю косметику, нанести тонік і, ну, можна використати сиворотку на мінеральній основі. Всього цього буде достатньо, ну, губки можна ще зволожити бальзамом. Так звана аеробна активність повинна поєднуватися із фізичною. Прогулянки на свіжому повітрі кожного дня мають бути не менше 30 хвилин. Так? І двічі на тиждень мають бути більш інтенсивні тренування для загартовування організму. Це стосується не тільки людей, які займаються спортом, а кожного. Не забувайте про воду. Особливо під час спеки її треба пити всім. А під час фізичної активності – тим паче. Об'єктив, 27 канал. Лінія оборони із минулого століття. У лісі поблизу села Рибне історики виявили бункер часів Першої світової війни. Фахівці комунального підприємства «Пам'ять» шукали тут поховання жертв НКВС і випадково натрапили на вхід до укріплення. Майже от до кореня дерева мав би тягнутися такий коридор до бліндажу, до того першого перекриття. Стеля даного бліндажу, вона знаходиться на глибині 4-4,5 метри. Основне приміщення бункера ще під землею. Дістатися до нього за допомогою техніки історикам допомагають фахівці ДСНС. А тим часом поблизу вже натрапили на перші знахідки. Виявили ось таку лопату. Ймовірно, що саме таким знаряддям відбувалося будівництво подібних військових фортифікаційних укріплень. Це не зварка, це саме от клепаний такий спосіб утримання цього штика. От, свідчить про
принаймні про давність цієї лопати. У тому, що це бункер саме часів Першої світової війни, історики не сумніваються, адже він є на військових картах. Для Франківська, тоді Станіславова, це був набагато травматичніший досвід, ніж Друга світова війна, бо в Другій світовій війні фронт переходив досить швидко, а тут фактично лінія фронту стояла постійно з цієї сторони австро-угорські військові частини чи німецькі, з тої сторони російські. Місто дуже постраждало, весь центр був знищений, прилеглі села були спалені. Лінія оборони армії Австро-Угорщини простягалася на кілометри, тож залишки бліндажів у лісах навколо Івано-Франківська можна зустріти чи не на кожному кроці. Укріплення будувалися на відстані не більше 50 метрів один від одного. Та хоч укріплень навколо чимало, відкрити саме цей бункер ще до істориків намагалися чорні археологи. Копати у цьому місці, ймовірно, вирішили через чіткий сигнал металошукача. Історики припускають, що це міг бути склад боєприпасів. З 1916 по 1917 роки тут тривали активні бойові дії. А в таких укріпленнях під час обстрілів ховалися солдати Австро-Угорщини, які воювали проти росіян, котрі зайняли Станиславів. Військові будували нахилену шахту, яку укріплювали дерев'яними балками. Вона, її протяжність становила близько 7 метрів, а сягала на глибину до 4-5 метрів. І вже на цій глибині розширювалася така підземна кімната, власне, це і був військовий бліндаж розміром приблизно 3,5 на 3,5 метра. З нього так само вів інший підземний вихід. Ці виходи сполучалися військовими окопами, тобто основна мета цього бліндажу, звісно, це захист від артилерійських обстрілів. Дерев'яне укріплення бункера збереглося майже ідеально, хоча пролежало у землі більше 100 років. Елементи бункера достатньо добре збереглися. Звичайно, що вони, якщо їх не забрати, будуть окислятися, але для відтворення фактично це буде автентика. Поки що докопатися до самої кімнати бункера пошуковцям не вдалося. Потрібна потужніша техніка. Та коли доберуться до цілі, мають намір відновити укріплення, щоб показати, яким воно було 100 років тому. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.